Ну, годину відкриває лайв-студія. Ольга Гвоздецька на вас чекає. Чекає на свій час і Світлана Пензова у іншій студії. Дівчата, в мене до вас запитання. Особисто мене вразив сюжет про нічне одеське життя. Ну, запитаю так, як вам така обстановка? По кайфу? Ну, по кайфу дуже. Я хочу відзначити самого початку роботу нашої колеги Ксенії Ситінської і Анастасії Крячко. У дуже, скажімо так, екстремальних умовах вони опинилися під час цієї зйомки, побували у багатьох одеських закладах. І, на щастя, ну, все обійшлося, тому що я так побачила, що могли дівчата отримати на горіхи під час цієї зйомки. Вони великі молодчинки. Але от щодо ситуації, вона з одного боку дивна, тому що порушуються правила карантину. З іншого боку, всі соціальні мережі облетіла звістка про те, що вибітці чоловік, харків'янин, витратив 114 тисяч гривень просто за один вечір гулянки. І у такий спосіб клуби заробляють. От якщо би клуби сплачували справедливу ціну за оренду пляжів одеських, з цих зароблених грошей, і щоб бюджет міста отримував ці кошти, можливо, можна було б виправдати, ну, хоч якось ці порушення. Але ми знаємо, як у нас відбувається здача в оренду території, що місто від цього майже нічого не отримує. От і маємо таку ситуацію. Світлано, що ти скажеш про це? Так, дійсно, я задумалася про роботу журналістів також під час таких рейдів, і що дівчата могли отримати від адміністратора, чи хто там був, і на горіхи, на жаль, від приватного закладу. І хочеться ще сказати, що така подвійна ситуація. З одного боку, очільник держави говорить, що викликає занепокоєння наша Одеська область рівнем захворюваності на ковід, і з другого боку, три вихідних дні бачимо потік туристів до Одеси, але це така порівняно з тим, що робиться у нічних клубах, дистанція і на пляжах, в тому числі це ще й мала проблема. І хочеться дізнатися дійсно, наскільки це все корелюється, що в нас коронавірус, пандемія, але в Одесі якось ми сегреговані, відділені від іншого світу, виходить, що в нас літо, курортний сезон, у розпалі вечірки, і ніхто нічого не боїться. Виходить так. Я так вважаю, що тиждень тільки розпочався, понеділок, у людей є час розміркувати і поміркувати, чи варто взагалі йти відпочивати у такі місця, та кожен для себе вирішить сам. До речі, про що мова піде далі? Ну що ж, приступаємо до подальшої частини нашого інформаційного ефіру. Дякую, Олександро, тобі за спілкування. Слово Світлані передам трохи пізніше, а поки невеличкий анонс, про що йтиметься протягом сьогоднішнього інформаційного дня у лайв-студії. Ну, по-перше, ви вже бачили Світлану Пензову, вона невдовзі буде опікуватися темою, зокрема, скандальної заяви народної депутатки щодо дітей низької якості. Загалом про дитячу проблему в країні, в Одеській області, у нашому місті, і про цю заяву, зокрема. О 17-й про Конституцію України, що сьогодні являє для громадян головний закон нашої держави. Сьогодні вихідний день, але ми працюємо, і саме вчорашній даті хочемо присвятити ефір о 17-й. О 18-й традиційний для сьогоднішнього дня проєкт «Дорожні події» з Анною Поляковою, і о 19-й – не прогавте. Велике інтерв'ю з Глібом Денисовим, заступником голови Центрального виборчого штабу партії «Слуга народу». Гліба Денисова годі шукати у соціальних мережах. Його поява на одеському телебаченні для нього самого перша. Директор освітнього проєкту школи і перший заступник Центрального штабу партії «Слуга народу» на місцевих виборах про те, чому так важлива комунікація, щоб стати успішним. Чому західні партнери дивуються одеським цінам на реконструкції. Яким Денисов бачить розвиток рідної Одеси? Про це у великому інтерв'ю Анни Кравцової. І далі до ще однієї теми. ЖК «Віньйон» буде розширюватися стрімкими темпами. Це той житловий комплекс, що впритул сусідить із сумнозвісною Вікторією. Забудовнику колишнього дитячого табору «Антарктика», що на вулиці Амундсена, 91, видано дозвіл на будівництво третьої черги, так званого «апарт-2».
готелю. Про це свідчать дані з реєстру ДАБІ. Свого часу будівництво розпочалося без дозвільних документів. За період карантину там встигли знищити усі зелені насадження колишнього табору. Забудовник – депутат Татарбунарської райради Валентин Могильников. Він активно почав звільняти ділянку під будівництво ще до оформлення землі, а будувати рекреаційне житло до отримання необхідного дозволу. Більш детально про забудову поговоримо з Олегом Михайліком, політиком. Олеже, вітаю вас. Да, здравствуйте. Ну, тож є вже дозвіл на третю чергу Авіньйону. Ви на початку будівництва намагалися боротися проти нього. Марно, на жаль. Чи залишили ці ідеї, або вони все ж таки є у вас? Ну, во-первых, я хочу сказать, что вы сказали о том, что опять же будет использована все те же схемы, которые применяются на большинстве скандальных и незаконных стройках, когда называется апарт-отель, апартаменты, даже оздоровчий пансионат. По большому счету ничего этого нет. По большому счету и в большинстве своих случаев, наверное, 99% строятся самые обычные квартиры, просто обзываются они апартаментами, и я не удивлюсь, если уже идут рекламные кампании по продаже этих квартир. У меня, как у одессита, возникает в данном случае два вопроса. Первое. Для тех, кто хоть немного следил за происходящим в Одессе и в Одесской области, наверное, знаю, что господин Могильников очень плотно завязан был в скандалах по незаконной добыче рыбы на природоохранной зоне Тузловских лиманов. И ему способствовал это в том числе и предыдущий глава областной администрации, когда сотни тонн редкой рыбы кефаль, заходящей на нерест с моря, просто-напросто вылавливалась браконьерским способом. То есть фактически этот человек на этой браконьерской ловле зарабатывал те деньги, которые потом вкладывал в строительство. Это первый вопрос. Это к вопросу о похождении его капитала. Второй вопрос. Каким образом то, что принадлежало всегда, десятилетиями всем одесситам, а это территория бывшей рыболовецкой станции, рыболовецкой компании «Антарктики», и многие одесситы еще помнят, что в Одессе был один из самых крупных рыболовецких флотов во всем Советском Союзе, вдруг каким-то образом была отдана без конкурсов, без продажи, без аукциона, отдана под застройку этому депутату. И на сегодняшний день у одесситов эту территорию не просто украли, там вырубили все зеленые насаждения, там продаются квартиры. И эта территория, которая, повторюсь еще раз, принадлежала многим поколениям всех одесситов, теперь стала принадлежать одному депутату Могильникову, нажившему, скорее всего, свои, статки, да, на браконьерском вылове рыбы в природоохранной зоне. И Одесскую городскую власть по удивительным причинам, о которых можно только догадываться, вообще этот вопрос не интересует. Она ему всячески способствует. Угу. Олеже, а що там зараз, у найближчі місяці? Бо візуалізація проєкту, я попрошу режисерів її показати, вона просто вражає. ЖК буде таким гігантським і на такій невеликій території. Вони вже почали там будувати оцей гігант на схилі? Ну, коли їдеш по вулиці Дачі Ковалевського, то слева довольно большое расстояние занимает забор, на котором написано, и в том числе есть отдел продаж ЖК «Авиньон», и та площадь, которая прямо непосредственно на склоне Одесского побережья, в рекреационной зоне, даже не просто в туристической, в санаторной зоне, это примерно станция 16-я, 12-я, 14-я станция Большого фонтана, она будет занята вот таким вот бетонным монстром. Ну, я прекрасно понимаю, что этот господин максимально вытащит
все, что можно из этой застройки построить максимальное количество квартир. Угу. Ну там іще парадокс у тому, що буде і підземний паркінг. І, до речі, додам до вашої першої тези про те, що це апарт-готель, а насправді це житловий комплекс. А спочатку все ж відбувалося як укріплення схилу, ну як завжди у нас виходить. Ще одне невеличке питання, Олеже, до вас останнє. От якщо логічно підходити до дій ДАБІ, на якій підставі сьогодні воно видає документи на забудову рекреаційної зони на третю чергу? Чим може мотивувати, ну гіпотетично, якщо ми можемо логіку цієї установи прослідити? Нет никакой логики в действиях ДАБИ. Ну, первое, все прекрасно знают, что сегодня оно находится в процессе реформирования, то есть может случиться завтра, что тот человек, который подписывал эти документы, уже там работать не будет, поэтому терять его нечего. И даже если кто-то когда-то обнаружит, что эти разрешения были выданы за взятки, либо неправомерно, их надо будет отменять, то этот человек, скорее всего, ну, просто может уже там не работать. Это первое. Второе, в действиях Государственной архитектурно-строительной инспекции Украины уже не единожды возникали такие моменты, когда, например, под разрешение на берегоукрепительные работы хотят построить 4 12-этажных здания прямо на трассе здоровья в Аркадии. Либо проводятся работы на строительство, опять же, под документы на берегоукрепление проводятся работы на 10-й и 13-й станции Большого Фонтана. Все пользуются тем, что на сегодняшний день эта инспекция довольно коррумпированный, скажем так, мягко, орган. Второе, что на сегодняшний день правоохранительная система не работает. И третье, всему этому потакает Одесская городская власть. Потому что это именно они должны были первые задать вопрос либо официальным обращением, либо обращением в прокуратуру, либо обращением в тот же ГАЗ, на каком основании были выданы эти разрешения. Если все, даже маломальски разбирающиеся люди, понимают, что это первое, это рекреационная зона. Второе, это склон. И там не может быть такого многоэтажного строительства. И третье, каким образом эта земля оказалась у этого депутата, и что с этого будут иметь сами горожане? А ответ простой – ничего. Ну, на жаль, на цій ноті змушена з вами попрощатися. Дякую за роз'яснення, Олег Михайлик, політик, людина, яка на початку самого будівництва намагалася боротися і позивалася навіть. Поки що маємо те, що маємо третю чергу дозволу ДАБІ. І оця територія рекреаційна, досить цінна для Одеси, буде, на жаль, забудовуватися. І ще на кінець невеличка інформація от щодо забудови схилів. Київське видання «Київпост», столичне, всеукраїнське, англомовне і одне з найбільш відомих в Україні англомовних видань пише саме про це у свіжому номері, про забудову схилів в Одесі та про те, що може збентежити і вкрай здивувати столичних гостей, якщо вони завітають до нашого міста на пляжах. Що вони побачать, попереджають журналісти. Ну, на жаль, гості бачать, але теж це нічого не змінює. Я поки що прощаюся на термін, який займе своїм ефіром Світлана Пензова. Повернуся до вас наступної години.